It's Natalia Buzova's class, Chatterbox 1, Unit 6, Adventure 20, Big or Small, Happy Hippo, Балакун 1, розділ 6, пригода 20, Великий чи Малий, Щасливий Бегемот. Adventure number 20 begins. Пригода номер 20 розпочинається. Містер Екс повернувся з минулого, втративши силу подорожувати в минуле. Але в нього залишилася ще третя сила – це уміння ставати big – великим або small – маленьким. Якщо ти глянеш зараз на ось оці коробки, boxes – ice cream, морозиво, elephants, вони тут великі або маленькі. Якщо я показую на велике щось, ти мені кажеш big. Якщо на щось маленьке, ти кажеш small. Ну, наприклад, box, ти кажеш big. Ice cream, small. Television, small. Elephant, small. Elephant, big. Television, big. Ну що ж, ми щойно з тобою грали просто в уважність. Але зараз тобі особливо треба бути уважним, тому що тобі треба буде почути, про кого або про що зараз буде звучати на відео. Тобі всього-навсього, визначившись, треба буде назвати є літеру, під якою зображене те, про що ти чуєш. Літери ти не забув. Давай зараз глянемо. A, B, C, D, E, F, G, H. Отож, вмикаємо зараз відео і будь готовий. Unit 6. Cassette Section 17. Listen, look, and point. Вибирай літеру зараз. Here's the big box. A. Here's the small box. E. It's the small ice cream. B. Look at the big television. F. This is the small television. C. Look, here's the big elephant. H. Я думаю, що ти справився. Ми в містера Екса, пригадуєш, таки позбавили його вже двох сил. Позбавимо і третій, тому сьогодні можемо трішки відпочити, повеселитися разом з бегемотом і слоном. До речі, а вони big чи small? Звісно, це я big, вони великі. Зараз ти почуєш пісню, яка називається The Happy Hippo. Щасливий бегемот. Пісня така. Hippopotamus. I'm, я, the hippo, я бегемот. До речі, бегемот скорочено hippo, а можна казати hippopotamus. Це теж бегемот. Hippopota – happiness, hippo – щастя, happiness. I'm, я, the happy hippo, я щасливий бегемот. Listen and repeat. Повтори зі мною перший куплет цієї пісні. Hippo, potter, potter, miss. I'm the hippo, potter, miss. Hippo, potter, happiness. I'm the happy hippo. Давай подивимося, про що другий куплет. Happy, щасливий. Elephant, щасливий слон, you and me, ти і я, and і me, я, and you, і ти, come, приходь,
and e sing, співай. This, цю, happy, щасливу, веселу, щасливу song, пісню. With, з, the, happy, і щасливим hippo, бігемотом. Ну що ж, зараз ти також повторюєш зі мною і другий куплет. Happy, elephant, you and me, and you. Come and sing this happy song with the happy hippo. Ну що ж, я думаю, що зараз ми вмикаємо і слухаємо пісеньку. So listen and sing. Unit 6. Cassette section 18. Listen and sing. Hippopotamus, I'm the hippopotamus, hippopota happiness, I'm the happy hippo. Happy elephant, you and me and you, come and sing this happy song with the happy hippo. Hippopotamus, I'm the hippopotamus, hippopota happiness, I'm the happy hippo. Happy elephant, you and me and you, come and sing this happy song with the happy hippo. All right. Ну що ж, а далі я хочу тобі сказати, що бігемота цього так важко вимовляти. Хіпо, скорочений варіант, найлегший. Але коли називати повністю хіпопотамус, то стає ніби важко. Але я тобі скажу, що буває так, що збігаються такі слова, в яких, ось поглянь, наприклад, ось в цих словах, майже в усіх, крім оцього маленького, є літера H. А вона каже H в кожному слові. Hello, here's Henry, the happy hippopotamus. Привіт, ось Генрі, щасливий бігемот. Давай спробуємо, чи вийде в тебе. В кожному слові буде звук H. Крім ось цього, де ми язичок показуємо і кажемо просто «the». Hello, here's Henry, the happy hippopotamus. Ну що ж, я думаю, що в тебе вийшло. А тим часом get to work, берися за діло, як все-таки там містер Екс, що він поробляє? Зараз подивимося. Crime time, час злочину. The red dye, червона фарба. Red, червона фарба. Що ж ми тут бачимо? Отож, ми тут бачимо savings bank. Це банк, в якому можна покласти гроші для збереження. Теле взагалі це той, що щось розповідає, розповідач. Але в банку так називають касирів, які приймають гроші, видають гроші. And who's this? А хто це? This is Mr. X. А це, схоже, Mr. X. Так він уже в банку? Але що ж це відбувається? What's this? This is a bull. Це ж якийсь бик. Явно це вже не банк. І дійсно, Mr. X is red. Чомусь червоний. А що сталося, ти довідаєшся
Якщо підеш під цим відео і натиснеш на посилання, ось воно бачиш в кінці, а воно буде під відео. А ми з тобою зустрінемося завтра. See you tomorrow!